В ефірі інформаційна програма «День за днем». Вітаємо вас. За мить ви побачите. Негода у Кропивницькому. 25 сантиметрів снігу випало в місті за добу. У місті сніг розчищали 26 снігоприбиральних машин. 11 січня набрали чинності зміни до Кримінального кодексу. В Україні посилили відповідальність за домашнє насильство. Півтисячі кропивницьких дітей заспівали колядку «Нова радість настала». Всеукраїнська акція відбувається сьогодні в 30 містах та селах України. Далі докладніше ці та інші новини. 25 сантиметрів снігу випало в Кропивницькому за добу. Про це день за днем повідомив начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко. За його словами, з 8-ї вечора в місті сніг розчищали 26 снігоприбиральних машин. Опівночі вантажівкам дозволили в'їжджати в обласний центр. Детальніше розповість Ольга Проценко. Об 11 годині чистять від снігу тротуари на вулиці Короленка. Водій маршрутки номер 55 Олександр Коваль каже, коли виїхав на маршрут, то дороги були розчищені. Просто-напросто, що сніг укатало зараз і буває таке, що не посипане там. А так, в принципі, убрали нормально. В принципі, дорожна служба робила, нормально робила. І що вже там 4 часа, допустимо, вже на роботу, то вже машини ходили, чистили, убирали. Тетяна Ляшенко на вулиці Короленка чекає маршрутку. Плохо обрано. Погано прибрано, у дворах не прибирається. Біля залізничного вокзалу жах, що коїться, а це обличчя міста. А от транспорт ходить більш-менш, як для такої погоди. Так виглядає територія залізничного вокзалу. Ми сюди приїхали о 12-й годині. Поблизу вокзалу зустріли ось цей трактор. Єдине незручно, коли чистять трактор, вони ж чистять дорогу, і коли переходить на зупинку, немає оцього проходу. Я вже казала, якось не продумано. От тут єдине не продумано. А так чиститься, рано утром я сьогодні йшла, то вже дорога була прочищена. Тільки перейти до остановки було сложно. Я вам скажу, я помню, таке в дитинстві ще було. А в цьому году взагалі класно. Не спіг сніг випасти, вже все почищено. Посипане, почищено. Не тільки основні такі дороги, там Карла Маркса, везде. Всю ніч техніка комунальна працювала, це більше 26 одиниць, працювала над розчищенням шляхової мережі. На ранок автосполучення скрізь забезпечено. Зараз, тобто в день на чергуванні і в режимі підтримання сталого дорожнього руху працює 6 одиниць техніки. Зі слів Сергія Коваленка, погіршення погодних умов вночі та в неділю не передбачається. Ольга Проценко, Анатолій Басистий, «День за днем». Проїзд дорогами у межах Кіровоградської області забезпечений, заторів немає. Про це повідомив оператор зв'язку обласної служби автомобільних доріг Володимир Попелівський. Сніг та вітер утворив перемети на дорогах висотою до 80 сантиметрів. Техніка продовжує прибирати сніг на шляхах та розширює проїзд для автомобілів. Автобусні рейси сьогодні не відміняли. За минулу добу з снігових заметів Кіровоградській області рятувальники витягли 77 автівок, 54 вантажівки, 22 легковика та автомобіль швидкої допомоги. Про це повідомила речниця служби надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак. У цих автомобілях перебували майже 100 людей. Це відео надала служба з надзвичайних ситуацій в області. На ньому ви бачите, як вночі рятувальники надавали допомогу водіям в Олександрівці та Олександрії. Із 1 січня цього року в Україні на 180 гривень зросла виплата пенсіонерам, які досягли 65 років. Про це день за днем повідомила заступниця начальника обласного управління пенсійного фонду Олена Романченко. Ми провели перерахунок пенсії 65-річним. Це другий перерахунок, який ми проводимо. Перший перерахунок 65-річним ми проводили з 1 січня минулого року. Цей перерахунок залежить від мінімальної заробітної плати. Тобто мінімальна заробітна плата збільшилась з січня цього року, стала 4173 гривні. Відповідно, мінімальний розмір пенсії для 65-річних, які мають стаж чоловіки 35, жінки 30 років, складає 40% від цієї мінімальної заробітної плати. Тобто це становить 1669 гривень. Перерахунок такий ми провели 59 тисячам наших громадян області.
В Україні посилили відповідальність за домашнє насильство. 11 січня набрали чинності зміни до Кримінального кодексу. Що саме змінилося та як за це каратимуть, розповість наша київська колега Любов Рибалко. У Києві є кілька центрів допомоги людям, які постраждали від насильства. В одному з них ми поспілкувалися з Надією. Вона в притулку 1.5 роки. Своє обличчя показувати не хоче. Потрапила сюди, бо у мене не складаються добрі відносини з сином. Він вже дорослий, але стосунки не складаються. Він не може особисте життя налагодити з різних причин. Але суть в тому, що ми живемо разом вже дуже давно і ніяк не можемо отримати житло, хоча стоїмо на черзі дуже давно. У мене якраз всі види проявлення і матеріальне. У мене якраз усі прояви і матеріальний, і психологічний, і фізичний тиск був. Я багато разів зверталася в поліцію. Моя історія 10 років тривала, поки нарешті я не витримала і пішла з надією на те, що держава якось дослухається, тому що така ситуація склалася і не завжди її можна вирішити домашніми методами. Я думала, що, може, мені вдасться отримати соціальне житло, але я ще вирішую ці питання. Ми намагалися зв'язатися із сином Надії, аби дізнатися його позицію, але... Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Відповідно до закону існує 4 форми насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. З 11 січня 2019-го набула чинності стаття Кримінального кодексу України про домашнє насильство. За нею будуть притягувати як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Той, хто вчинив домашнє насильство 3 і більше разів, може отримати до 5 років обмеження волі. Вимагання сексу, якщо партнер цього не хоче, буде вважатися зґвалтуванням. Нова редакція статті якраз включає цей момент, бо... Чи то була добровільна згода, те, що сказано у примітці до нової статті 152, це добровільна згода, це добровільне вільне волевиявлення людини, яке включає, також враховує супутні обставини. Тобто так, я нібито добровільно погодився на цей акт, але мене змусили. І от стара редакція статей, вона не включала такі випадки. Зміни стосуються ще, з'являється у нас нова стаття «Домашнє насильство». Стаття в Кримінальному кодексі, яка вперше в історії України криміналізує домашнього насильства. Вона більше буде застосовуватися до тих людей, які вже систематично вчиняють домашнє насильство. За оновленим законом поліція починає виносити заборонні приписи кривдникам. Тобто ініціатор домашнього конфлікту мусить залишити місце проживання незалежно від того, в чиїй власності житло. У разі невиконання припису поліція має право виселити правопорушника силоміць. Адвокат Марина Легенька розповідає, випадків притягнення до адміністративної відповідальності в її практиці багато. З останнього це було звернення жінки, яка зверталася стосовно вчинення відносно неї домашнього насильства, економічного якраз домашнього насильства, економічного характеру. Кривдник виставляв її за двері разом із дитиною, дівчинкою 3 роки. І вона звернулася, неодноразово зверталася до поліції, його було 2 рази притягнуто до відповідальності адміністративної за вчинення домашнього насильства. І на сьогоднішній день також розглядаються вже документи в суді стосовно видачі обмежувального припису. За статистикою Національної поліції Києва, за минулий рік у столиці зафіксували 8445 звернень про вчинення домашнього насильства. Любов Рибалко, Вадим Тимофєєв, Сергій Тищенко. Виставку «Сторінки історії» до 80-річчя створення Кіровоградської області презентували у Кропивницькому. На фотографіях показали етапи формування та розвитку області. Світлини з архівів обласного краєзнавчого музею та кропивницького фотокореспондента Ігоря Демчака. Про це день за днем розповіла завідувачка відділу історії музею Валентина Пархомчук. Це досягнення в будівництві, ну, тобто ми бачимо період відбудови, період 60-х років активного такого будівництва в нашому місті і в нашому краї загалом. Також на світлинах представлений розвиток транспортного сполучення в нашій області. Ну і далі вже йде сільське господарство, передовики виробництва.
Виставку поділили на три блоки. Це Валентина Пархомчук показує перший, другий розповідає про розвиток галузей сільського господарства та промисловості, третій – про освіту та культуру. Це перші 36 робіт, що увійшли до виставки. Всього презентують 80 світлин, скільки і років області. Виставка «Сторінка історії Кіровоградської області» в Краєзнавчому музеї діятиме до кінця січня. Кіровоградську область утворили 10 січня 1939 року. Тоді до неї увійшли 30 районів. Нагадаю, 20 листопада минулого року Верховна Рада України ухвалила постанову про перейменування Кіровоградської області на Кропивницьку. Та направили це рішення на розгляд до Конституційного суду. За відповідне рішення проголосували 239 депутатів. Після того народні депутати зможуть ухвалити документ у першому читанні. Потому парламент може голосувати за нього для ухвалення у цілому. Згідно з процедурою, прописаною в Конституції, для цього потрібно не менше 300 голосів депутатів. Півтисячі кропивницьких дітей заспівали колядку «Нова радість настала». Вони долучилися до всеукраїнської акції, що відбувається сьогодні в багатьох містах та селах України. Про це розповіла організаторка акції в Кропивницькому Нелі Чорна. Хор з 500 дітей різного віку з 5 музичних шкіл міста співають колядку «Нова радість настала» у холі міської ради. Була важлива так, подія, дуже довго готувалися, було дуже, так сказати, важко, постійно тренувалися, хотіли, щоб було все як найкраще. Сьогодні місто Кропивницький приєднався до всеукраїнської акції одночасного співу колядки «Нова радість стала». Я думаю, що сьогодні ми передали ось такий гарний меседж усій Україні. Я знаю, що в заході, точніше в акції, приймають участь сьогодні більше 30 міст і ще не тільки міста нашої країни, але й за кордоном. Це і Англія, і Німеччина, і Польща. На цій оптимістичній ноті ми завершуємо сьогоднішній випуск і бажаємо усім щасливого та радісного старого нового року. Миру нам і добра. До зустрічі.